В Олександрії продовжуються вуличні крадіжки, шахрайства та грабежі. Лише за один тиждень, з 7 по 14 серпня, правоохоронці Олександрійського відділу поліції зафіксували 331 звернення городян. І більшість із них стосувалися саме майнових злочинів. 9 серпня до Олександрійського відділу поліції звернувся місцевий житель, який повідомив про крадіжку його речей біля одного із супермаркетів міста. Особа також скористалася відсутністю його уваги, викрала його сумку з речами. В сумці знаходився паспорт на його ім'я, мобільний телефон, а також особисті речі. Того ж дня, 9 серпня, у місцевої жительки викрали велосипед марки «Азимут» із останнього поверху багатоповерхівки. Правоохоронці, які виїхали на повідомлення, встановили, що зловмисник розбив вікно у кладовому приміщенні, яке знаходиться між 8 та 9 поверхом, і звідти поцупив велосипед. 9 серпня в цей же день звернувся місцевий житель, який повідомив про крадіжку його документів з автомобіля. Особа шляхом віджиму скла викрала документи і автомагнітолу з автомобіля. За даним фактом також відкрито кримінальне провадження з частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Від дій зловмисників постраждав молодий чоловік, котрий вирішив купити квасу в одному із кіосків, розташованих у місті. Доки чоловік стояв у черзі, крадій поцупив мобільний телефон із кишені його шортів. 12 серпня до нас звернулася місцева жителька, яка повідомила про крадіжку дитячого візка в центральному мікрорайоні міста. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі працівниками поліції проводяться всі необхідні оперативно-розшукові заходи, і слідство в даному напрямку триває. 10 серпня по вулиці Григорія Усика троє грабіжників поклали око на сумку чоловіка, в результаті чого потерпілий лишився своїх особистих речей та грошей. 10 серпня до нас звернувся місцевий житель. Він повідомив, що біля під'їзду троє невідомих чоловіків схопили його сумку і побігли в невідомому напрямку. На місце пригоди направлена слідча оперативна група. Було встановлено, що, як я вже зазначила, троє невідомих підбігли, вихопили сумку, зникли у невідомому напрямку. З речей було викрадено одяг, фотоапарат, предмети особистої гігієни, грошові кошти в сумі 1500 гривень. Грабіжникам загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі за вчинений грабіж. Наразі поліцейські розшукують зловмисників. Також правоохоронці встановлюють усі обставини шахрайства, під час якого молодий хлопець втратив свій 6-й айфон. Звернулася місцева жителька у майже 1-й годині ночі. Звернулася місцева жителька, яка повідомила, що в одному з мікрорайонів міста до її сина, місцевого жителя 1999 року народження, підійшов знайомий на ім'я Стас, який попрохав скористатися мобільним телефоном, зателефонувати, і зник у невідомому напрямку. Телефон марки iPhone 6. Наразі по даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. У хлопця було вилучено документи, імей для встановлення всіх обставин справи. Також в даному напрямку проводяться оперативно-розшукові заходи, і, можливо, після проведення їх буде встановлено даний телефон. Подібні шахрайства не поодинокі в Олександрії, особливо влітку. Тому поліцейські застерігають олександрійців не довіряти свої мобільні телефони незнайомим чи то малознайомим людям.